Вночі 22 червня у 16-поверхівці в Дніпровському районі Києва стався вибух і масштабна пожежа. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, дві людини загинули, двох постраждали, госпіталізували. Ще двом людям медики надали допомогу на місці. Також із постраждалого будинку евакуювали всіх його мешканців. Їх розселять у двох інтернатах у Дніпровському районі для тимчасового проживання. Пошуково-рятувальні роботи тривають, причини вибуху з'ясовують фахівці, додав Кличко. Всі служби знаходяться на місці, всі працюють. В цьому будинку, 16-поверховому, 126 квартир. Зараз експерти можуть через деякий час сказати, чи придатний будинок до дальшої експлуатації, чи пошкоджений несучій конструкції, чи ні. Це трошки пізніше, і трошки пізніше ми зможемо виявити причину вибуху. Це може бути газ, може бути вибухівка, тобто чекаємо на експертну оцінку. За попередньою інформацією КМВА, у 16-поверхівці стався витік газу. Зруйновані 4 та пошкоджено 6 квартир. До ліквідації залучено 70 осіб і 13 одиниць техніки. На місці працюють і психологи ДСНС.